Отож, ефір сьомого продовжує Лев. Студія для вас працює Анна Полюкова. І протягом наступної ефірної години ми говоримо на таку тему. Ринок землі перед другим читанням. Не більше 10 тисяч гектар в одні руки і безготівковий розрахунок. Говорити на цю тему ми будемо з нашими гостями. Сьогодні це Михайло Борисов, економіст, вітаю в нашій студії. Роман Сенник, депутат Одеської обласної ради. Володимир Кошельник, зернотрейдер, вітаємо в нашій студії. А також Олександр Супельник, голова громадської організації «Антикорупційний рух Одещини». Вітаємо в нашій студії. І задаємо питання нашим телеглядачам. Звучить воно наступним чином. Чи готова Україна до відкриття ринку землі? Так або ні? І, безумовно, ви можете телефонувати до нас у студію, ставити свої питання та писати на номер Viber, який ви бачите на екранах своїх телевізорів. І це ж питання у форматі Бліц я задам все ж таки нашим гостям, тому що з огляду на певні правки, так, підготовлені вже до другого читання, можливо, щось змінилося у ваших думках стосовно цього питання. Романе, вам слово. Щиро дякую. Ну, я вважаю, що, в принципі, весь цивілізований світ, який на сьогоднішній день розвивається, має відкрити ринок землі. І це, в принципі, непогано, тому що це дає можливість інвесторам, бізнесменам і людям, які хочуть отримувати і мати план якийсь заробляти кошти, планувати свою діяльність. Але мова йде про Україну. Мова йде про країну, в якій йде війна, в якій дуже нестабільна економічна ситуація, банківська система, де немає, в принципі, жодних гарних можливостей для бізнесу, для населення України займатися аграрною, скажімо так, сферою. Тому я вважаю, що ринок землі – це на сьогоднішній день для України питання зовсім не актуальне, тому що, на жаль, це буде базар, який просто розпродасть за безцінь наші землі олігархам, латифундистам, і в результаті українець, який має бажання, скажімо так, жити і їсти, скажімо так, з цієї землі, більше такої можливості не отримує, тому що земля стане чужою власністю. Резюме – не готова. Не готова. Україна. Дякуємо вам, Михайло. Я повністю согласен з цією мислю, з цим мненням, що Україна зараз не готова к відкриттю ринку землі. Ні в якому вигляді, навіть якщо будуть певні правки прийняті. Ну, в этот закон, з яким би там не вносились правки, ну, це просто преступление перед будущим нашого государства. То есть это, как я говорю, это просто плевок в Конституцию, которая записана, социальная направленность нашего государства, о том, что земля является основным нашим богатством и так далее. То есть это просто преступление. То, что вот сейчас собираются сделать в Верховной Раде, если они это сделают, по моему мнению, это преступление. И я считаю, что в этом случае, ну, это просто будут преступники. Дякую, Александр. Ну, я считаю, что согласен со всеми спикерами, которые сказали, но Владимир Александрович Зеленский обещал, что у нас будет референдум. Ну, референдум... Референдум йдеться щодо продажу землі іноземцям. Ну, еще я не помиляюсь. Ну, так все равно референдум должен быть. И граждане Украины должны сказать свое слово. Готовы ли они для того, чтобы земля продавалась сейчас, или она готова продаться завтра. Это как пенсионная реформа. Давайте улучшим жизнь населения Украины, а потом уменьшаем пенсионный возраст. Так же самое и с землей. А земля, как бы, мы не социально богатые, обеспеченные люди, население Украины, да, которые хотели бы купить, но не смогут ее купить. Да, а если брать кредиты, то потом через эти же банки, эти же кредитные предприятия, учреждения заберут эту землю. Так смысл тогда проводить ринок землі? Я не вижу смысла. Дякуємо вам, Володимире. Я, мабуть, один, хто не погоджуюсь з колегами. Якщо ви говорите про злочин, то цей злочин, в принципі, стався не сьогодні, а на зорі нашої незалежності, коли селян нам роздали землю, розпаювали, і вони, в принципі, вже власники цієї землі. Тому вважаю, все те, і це перше, і друге, на сьогодні власники паїв – це на 60% – це пенсіонери. Якщо ми ще почекаємо 10-20 років, якщо ви говорите, що країна не готова, то, в принципі, вже не буде про що говорити. На тоді вона точно вже не буде готова. Власники землі, перші, які отримали цю землю під час розпаювання, їх просто вже не буде. Угу. Ну, дивіться, спочатку казали про абсурдність цього рішення в цілому, потім сказали, прийміть певні правки, тоді поговоримо. Ну, ось, власне, їх начебто прийняли. З огляду на них, одна людина або компанія не зможуть купити більше, ніж 10 тисяч гектар. З часів першої редакції цей максимум зменшили в 20 разів. Це є певним кроком назустріч? Є певним кроком, так.
Ну, якщо дозволите, ну дивіться, насправді ситуація з землею в Україні, вона дійсно має дві сторони. Тому що говорити про те, що ті, хто зараз обробляють землю, це є добросовісні люди, ні, це неправда. Тому що використовують українця, його пай, дають йому копійку. Взагалі, копійки за цей пай дають. Для людини це не є суттєві фінансові надходження, з яких вона живе. І таким чином використовують українця і його землю. З другої сторони, якщо вже йде мова про власність, то потрібно говорити правду. Земля в світі коштує дуже дорого. В Україні вона коштує, напевно, найменше. І це є також певний обман нашого українця, який, скажімо так, вимушений буде продати. Тому що, чому вимушені? Тому що, ви правильно сказали, тому що це пенсіонер. А подивіться на соціальний стан пенсіонера, який не може собі дозволити ні нормальні ліки, ні нормальні харчування, і взагалі, в принципі, нічого собі не може дозволити, бо в нього пенсія нижча, ніж прожитковий мінімум. Тому більшість цих пенсіонерів, які мають паї, продадуть. Просто для того, щоб жити. Ні в якому. А якщо не продадуть, то їх далі будуть обманювати ті, хто беруть у них в оренду цей пай, платити їм копійки і розказувати, що не продавайте. По-перше, я не хочу, щоб така була риторика, вибачте, будь ласка. Так, щоб не була така риторика, що непорядні підприємці. Тобто, якщо ми будемо відноситись в цій країні так до підприємництва, то у нас всі будуть непорядні. На заводах, фабриках, в сільському господарстві і так далі. Щодо бабусі, дідусів, пенсіонерів, ці паї – це їх остання надія. І, мабуть, оці люди – це останні, хто його продасть на селі. Тому що він кожного року отримує від орендаря зерно, олію, масло і тому подібне. Тобто, а грошей скільки він отримує? Ну, давайте говорити, от нас дивляться одесити. Ми зараз назвемо, що в Одеській області люди отримують в рік за пай від 5 до 10 тисяч гривень. Та в лучшому випадку. Ділимо це на 12 місяців. Так. І розуміємо, що це не ті кошти, які допомагають людям жити. Ну, яка тоді справедлива ціна? Це ринкова ціна на сьогоднішній день. Щоб вона піднялася, потрібно більше гравців на ринку. Ні, для того, щоб оренда піднялась, потрібно аграріїв, добросовісних, недобросовісних, загнати в певні рамки. Що оренда паю має коштувати мінімум, наприклад, 30 тисяч гривень на рік. Тоді, дійсно, цю землю ніхто ніколи не продасть, тому що це є... Вибачте, ніхто її не купить. Ви не за ринковий ринок встановлює ціну оренди, як і інші питання. Тоді скажіть, будь ласка, чому зараз встановлюється номінальна вартість одного гектара не менше 27 тисяч? Хто має право встановлювати цю норму? Тобто хтось має. Тобто хтось держава має право на цю монополію регулювати, за скільки ви маєте мінімум це купити ціна. Або далі здати в оренду. А чому не добросовісні? А чому ж ви тоді, ну можливо не ви, я не знаю, чи ви займаєтесь вирощуванням, чому ж тоді ці добросовісні, скажімо так, бізнесмени не платять людям 30 тисяч гривень за гектар в оренду чи за пай в рік, а платять лише 5 чи 10? Це справедливо? Це використання, тому що простий селянин не має можливості сказати: дайте мені 30 тисяч. Бо і приїде завтра якийсь патріот ряжений і скаже: ми тобі тут спалимо хату і здавай в оренду оцій людині за 500 гривень і все, і не вимахуйся. От такі реалії. Реалії такі, от ви як державник, реалії такі, що підприємці, я не стою на захисті, в мене інший вид бізнесу, але я з ними спілкуюсь. І реалії такі, що ви як держава, як державник, як держава, ніякої абсолютно підтримки аграріям не даєте. Брехня. Ніякої підтримки. Брехня. Більш того, останні 5 років ускладнюються, вводяться соєві правки, змінюється налогове законодавство, і їм все складніше і складніше. Ніяких дешевих кредитів, ніяких дотацій, нічого немає. І аграрії на ризиках самі з собою. Угу. На сьогоднішній день, минулий рік на Бессарабії повністю неврожайний. Нема, що, навіть не всі аграрії виконують свої зобов'язання, ті, які є на сьогодні перед орендодавцями. Який рік буде наступний, ви ж бачите, ні одного снігу, нічого не впало. Як ці ризики покриває, якщо в нього не врожає, він банкрут. Якщо два роки підряд у нього не буде врожаю. Але зобов'язання... Господарство ж дають асигнації, по крайній мірі, раніше такого було. Я одну репліку скажу і не буду займати вашу можливість сказати. Чому кажу брехня? Тому що останні 4 роки,
Як би я не любив Порошенка, але при ньому було 4 програми підтримки аграрного сектору. Одна з них, яка дійсно була дієва і ефективна, це компенсація на придбання техніки або іншого обладнання в розмірі, якщо я не помиляюсь, 30% українського виробника. Українського виробника? Був закладений 1 мільярд гривень і майже всі. Кошти були виграшені. Послухайте, це одна з програм. Інша програма була по тваринництву, де інша була по виноградарству, і ще була, я не пам'ятаю, яка ще одна програма, на які виділялись кошти. Тваринництво. Так, можливо. Яке отримали два олігарха, 60% Це інше питання. Абсолютно. Це інше питання. У мене є знайомі, які працюють в Роздільнянському районі, які купили український трактор і зекономили на цьому там 30%. 30%. Вибачте, це якщо ти купуєш, наприклад, 100 тракторів чи більше, то це суттєва економія. Це держава дійсно компенсує. Аграрії сам на сам, я вам говорю, як є. Я з вами не згідний, тому що, можливо, є у них глобальні проблеми. Але говорити, що держава їм не допомагає, а от з 2020 року держава їм не допомагає. Всі програми ліквідовані. Так. Лише Гончарук заявив про те, що буде якась певна програма на кредитування, на покупку цієї землі. Забрали з реалізації 20%, ввели ПДВ, забрали фіксований податок. Зараз всі на четвертій групі. І що далі буде? Ведуть прибуток. Ви розумієте, що... Наразі взагалі не питання про ринок землі в цілому, він не вигідний навіть цим аграріям. Тому що обігові кошти вимиті за останні 3-4 роки. Так ви ж тільки що сказали, що ви підтримуєте ринок землі. Я підтримую, але ж я не аграрій. Я в цілому підтримую, що ринок... Просто я хотів задати вам скромний вопрос. Ви сказали, що розпайована земля. Я знаю дуже багато районів області Одеська, де землі не розпайовані сільського назначення. І не тільки сільського, які знаходяться там... каких-то назначениях, и они не могут ее получить. Люди не могут это получить землю на протяжении 20 лет. И теперь эта земля будет, они должны будут ее выкупить. Раньше они, государство давало право получить, да, в пользование, да, а потом купить, продать, может быть, тогда. А мы, получается, граждане Украины, соблюдаем суверенитет, имеем право на эту землю, да, все граждане Украины. А теперь, получается, у нас этого права нету. Теперь, получается, кто-то придет... купит эту землю за 27 тысяч гривен, минимальная цена, да, может купить еще меньше. Никто не знает, ни вы, ни я, никто не знает. Будут знать те люди, которые там купят, да, обнесут эту землю забором и будет как в Америке. Я хочу професійну дискусію. Я не знаю, що там в приватному випадку в якомусь там районі. Ми говоримо про те, що є офіційна інформація, що земля розпайована. А я знаю такі случаї, які... Розумієте, це ми будемо там, я знаю, я не знаю, говорити там, що де розпайовано, що ні. Давайте щодо цієї цифри, 27 тисяч за гектар. Так. Це достатньо чи ні? Ні. Це мінімальне. Це взагалі нічого. Это вообще в масштабах, где существует земля, рыночное отношение земли, это вообще ничего. Якщо ми уявимо, що немає тих рейдерів, які вимагають по 500 гривень здавати свою землю, тим не менш, 27 тисяч – це нормальна, власне, об'єктивна цифра, чи ні? Для кого? Вопрос самый главный. Для кого она объективна? Вот это самый главный вопрос. Для кого она объективна? Может, для пенсионера, который получает пенсию и живет на 60 долларов, может быть, она и объективна? Он, может быть, там сэкономил там, за 20 лет или за 30 лет своей жизни. А для кого-то, может, она не объективна. А земля вообще не стоит этих денег. Люди за это умирали, за эту землю, извините, коллеги. Они умирали за нее, да? А теперь, получается, ее можно купить. А смысл было тогда умирать? Коллеги... Смысл было моему деду умирать, за нее воевать? Можно было тогда сидеть себе дома, ждать, когда пройдет 40 лет. Сказать, внучок, слушай, тут у меня есть мешочек золота. Вот мешочек золота, пойди поменяй в банке. І купиш собі землю там, і все. Так, панове, ми тут перервемося, є телефонний дзвінок, почуємо його. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка. Алло. Так, ми вас слухаємо. Дівушка, у мене такий вопрос, я з Роздільнянського району. У мене від мами залишився пай. І от на цьому полі 10 чоловік. Як би 10 чоловік, наприклад, продають свою землю, а я остаюсь один на этом поле. Вот меня это интересует. И второй вопрос, типа реплики я уже. Кто придумал такую цену? 1000 долларов за гектар. Вы же знаете, что в Европе цены на землю, Англия 60 тысяч долларов,
Германия 60, плохая земля 30-35 тысяч долларов. В Голландии, которая намывает землю с моря, вот, 60 тысяч евро. Но почему в Украине кто придумал такую цену? Вы мне ответьте. 1 тысяча долларов. Это, понимаете, издевательство над народом. Спасибо. Дякуємо вам. Це про дійсно про обґрунтування. У вас була якась думка з цього приводу? Я хочу відповісти телеглядачу, що ви повинні зрозуміти, що це не обов'язок за тисячу доларів продати вашу землю. Це ваше право. Це мінімальна вартість. Це взагалі не вартість. Це немає. Це мінімальне законодавче обмеження, дешевше якого ви не можете. А максимально є? Ринок, от, ви будете продавати, я буду купувати, або навпаки. От як ми домовимось, може це буде 2, 3, 5 тисяч доларів. Тобто, це лукавство. Це все договірно. Извините, це лукавство. Чому обґрунтуєте? Ну, потому что государство, значит, в любой европейской стране, в любой цивилизованной стране государство в современных условиях является активным участником рынка. Ну, конечно. Вот. Тобто це про межу, яку вони мали встановити? Ні, должна бути якась вилка, тисячу до 100 тисяч, да, ну, грубо говоря. То есть, скажем так, подойдите, что это за цена? Ну, у меня вопрос вот... Ну, может быть, я захочу за миллион продать. Вот, вы выступаете, говорите, за открытие рынка, в то же время вы говорите, что основные, так сказать, вот, желающие, по с одной стороны, значит, владельцы вот этих вот паев, пожилые люди, которые не знают, что с ними сделать, и тут же вы говорите, что они их не продадут ни при каких условиях. Их зачем-то на рынок? Не, подождите, так ради кого? Ради какого-то десятка людей, которые хотят продать свой пай. Для чего проводится эта реформа? Подождите, для чего мы открываем рынок? Для Чтобы чего? Человек имел право. Какой? Право. Подождите, какое такое право? У нас социально ориентированное государство. Это будет способствовать социальной ориентации государства? Это будет в рамках нашей Конституции? Давайте отталкиваться от Конституции, а не от фонаря. Значит, или от каких-то интересов. Человек не может реализовать свое право. Какое? Подождите, какое право? Так, подождите, так может быть, надо решить вопрос с тем, чтобы выкупить паи у тех, кто хочет их продать. И вы сами тут же говорите, что их никто продавать не будет. Что у меня владельцы, есть которые... пай, я хочу его продать. Так, хорошо, так ради вас надо закон, так, надо открывать золотые земли. Ради можно, вас? Можно и ради меня. Чтобы все остались без штанов. А почему вы должны за меня решать? Я могу продавать? Так давайте проведем референдум. Совершенно верно. Проводите. Так не мы должны провести. Зеленский обещал провести референдум. Кто должен прийти на референдум? Все. Граждане Украины. Собственники земли или нет? Нет, только все граждане Украины. Земля всенародная собственность, извините. Нет, мы говорим за паи, которые... Не важно, земля... За вообще... Открываем Конституцию. Мы говорим... Открываем Конституцию. Или вам плевать на Конституцию? Нет. Что написано в Конституции по поводу земли? Статья 13. Ну, говорите. Говорите. Ну, вы же открыли Конституцию. Говорите, что говорит статья 13. Что земля, недра и все остальное принадлежит народу. Принадлежит народу, да. Общенародная собственность. Так. Правом собственности... А частная собственность, что там говорится? Это в 14 статье говорится. И что и давайте мы разделять. Во-первых, землю как ресурс, как природный ресурс. Так, согласен. А второе, землю как участок. Вот есть участок, который физлицу принадлежит. Так, подождите. Частному лицу. Так он и принадлежит, еще нет... Право собственности. Он принадлежит. По Конституции. Есть право собственности. С 91 года, там, с начала 90. Распаёвана земля. Мы говорим о земле... Нет, просто я знаю случаи, когда земля не распаёвана. Ну, представьте себе, у вас есть участок в городе там или возле моря, и вы его не можете продать. Да я лучше там буду жить. Возле Хорошо, моря. Ваш сосед хочет продать, ваши дети захотят потом Ребят, продать. Ну, это уже демагогия начинается. Понятно. Нет. Зеленский придумал, и его партия придумала пропаганду. Вы сможете продать свою землю. Но ничего не сказали о том, а как? Что смогут те, у кого земли нет, кому, ну, вот самый главный вопрос, кому этот пай не принадлежит. А что будет с землями, которые принадлежат государству, вот это ключевой вопрос. Которые, опять же, не распаевывают или не раздают по Конституции по 2 гектара. То есть нам и людям вбили главное, вы сможете продать. А остальное чуть-чуть спрятали как бы за ширмой, это вам знать да, не надо. Дьявол кроется Я бы хотел вернуться к цене. Смотрите, вот прозвучало в этой студии, что есть такое понятие рыночная стоимость. Да? Да. Так, а кто такой рынок? Это бизнес, который покупает, продает, выращивает, зарабатывает и имеет какую-то прибыль. Так вот, бизнес говорит, что это адекватная цена. Почему? Потому что взятку надо дать там одному, второму, третьему, четвертому, потом взятку пятому, потом надо перекрыть полицию, прокуратуру, все службы. И получается, чтобы мне было выгодно выращивать там зерно, максимум, что мы должны там дать, это $1000. Если кто-то верит, что
в нашей стране будет стоить, или мы доживем, что земля будет стоить 5, 10 или там, как в Германии, 40, этого никогда не будет, потому что у нас не работают законы. Даже если вы получите право собственности, у меня был такой случай, когда у тебя есть право собственности на частный участок, маленький, 5 соток, подает в суд какой-то гражданин, и у тебя эту собственность забирают. И все. Потому что цена обусловлена в том числе ситуацией в стране, коррупция. Потому что суды, потому что полиция, прокуратура, вот когда система не работает, когда все работает исключительно на взятках, вот тогда это обусловленная стоимость. Так вот там есть самый главный вопрос. Что сначала давайте поменяем систему. Это будет слишком долго. Почему? В Германии стоит дорого. Потому что, во-первых, мало земель. Во-вторых, работают все институты власти, которые защищают вашу частную собственность. Поэтому, почему мы говорим, что не готовы? Да вот именно вот поэтому. Потому что это единственный ресурс, который может нашу экономику именно сдвинуть с места. А мы его распродаем бизнесу. Бизнес, к сожалению, когда скупит эту землю, он не принесет колоссальных инвестиций в страну. Понимаете? Потому что сейчас крупные холдинги, компании научились максимально минимизировать затраты на производство той или иной культуры. И если вы думаем, или мы думаем, что продав одному, например, богатому человеку одно село по земле, и там все начнут работать. Нет, там будет работать один комбайн на GPS-трекере, и на этом все закончится. Поэтому, но это сейчас так происходит. Да, и если уже говорить, уже вот, если говорим о рынке земли, бог с ним, это неплохо. Но давайте подумаем о людях и Украине. Почему не создать земельный банк? Почему не дать возможность людям продать не кому-то, а государству? А государство, когда у него будет более-менее стабильная экономика, продаст его частнику не за $1000, а за 10, за 5, давайте за любую другую стоимость. Давайте зараз ми почуємо, що ж, власне, думають з цього приводу люди. В нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Здравствуйте. Я вот как бы по конституции земля принадлежит народу Украины, да? И получается так, что как бы каким образом мы можем ее продавать? Это все равно, что продать свою родину. Я считаю, что раз народу, это не отдельному человеку. Государство, да, оно обуславливано чаяниями народа. Следовательно, должен пойти референдум, и как народ выскажется. Потом не все люди имеют право считать себя, ну, допустим, городские жители. Какая у них земля, извините? Вот. То есть здесь настолько тонкие вопросы возникают. Поэтому я считаю, что земля должна принадлежать государству, а государство имеет право компенсировать ту часть земли, которая необходима для того, чтобы там что-то построить, дорогу провести тем людям, которые на ней живут. Вот. Компенсировать и ту часть, на которой они живут, поскольку они тоже народ, вот, и компенсировать жилье. Ну, в адекватном размере, как бы таком, как это должно быть, чтобы человек не почувствовал себя ущербным. Дякуємо вам, дякуємо за ваш дзвінок. Ось ми почули думку щодо ціноутворення. Межа, яку назвала, від 27 тисяч гривень. А чи є можливість того, чи можемо ми уявити, що буде певне об'єднання людей, які мають цю землю, вони між собою просто будуть домовлятися, що ми ось цю межу, ось цей поріг ставимо на цифрі 40 тисяч, 50 тисяч, відповідно. Якщо вже не договорились. Давайте моделировать. Вот представим себе любое село. Я отвечу на ваш вопрос. Вы сказали про рынок земли, да? В 2014 году телекомпания BBC, да, известная на весь мир, провела анализ и оценила украинскую землю, да, и сказала, создавайте, еще в 2014 году, создавайте рынок земли. Украинская земля в общей сумме оценена в порядка $800 миллиардов. Понимаете, да? Сумма, которая, если проводится эта земельная реформа в этом формате, да, в оценке этой денежной единицы этой земли, тогда да, мы продаем эту землю, кто-то ее покупает, да, мы отдаем все свои долги и внешние займы, да, мы становимся независимым государством и сможем в геополитике на равных правах разговаривать с той же Америкой и Россией. А так, получается, мы... Але інша сторона медалі, а в нас є телефонний дзвінок, чуємо його. Добрий вечір.
Добрый вечер, здравствуйте, это Александр. Ребята, это очень большая афера. Нам уже доказывали когда-то, что продав заводы монополистам, собственникам, будем жить хорошо. Как видите, заводы угробили и толку нету. То же самое будет и здесь. Для простого народа лучше, когда у нас будет мелкий собственник. Вот сейчас у нас 7 миллионов, порядка 7 миллионов мелких собственников, по 4 гектара имеют. И они стараются что-то вырастить там. Кто не может, отдает в аренду. И оно все работает. А я напомню, крупные собственники, вон как, допустим, в Испании, они лучше те же помидоры закатают в асфальт, запашут, чем продадут дешевле. У нас сразу же поднимутся цены на продукты. И еще одно. Вот при сегодняшней системе в советское время на 15 миллионах гектар собирали 45 миллионов зерновых. Последние 4 года мы собираем уже 60, а в этом году 75 миллионов. Представляете себе, 45 и 75. То есть даже эта система, она работает. Мы уже заваливаем весь мир. 54 миллиона Украина планирует продать зерновых за границу в этом году. И тонна зерна – это примерно тонна газа. Продав 20 миллионов тонн зерна, мы купим наши 20 миллионов тонн газа. А так это будут богатеть новые там олигархи. Нам зачем это надо? Тем более, я же говорю, мы эту землю защищали. Мы оба деда защищали Одессу в войне. Получается, зачем? Чтобы сейчас олигархи возникли? Это нельзя делать. Во всяком случае, вид терминовать хотя бы лет на 10. А там будет видно, там поговорим. Ні в коєму случаї. Вам дякую, Олександре. В нас лишається буквально хвилинка. Давайте будемо підбивати підсумку. Отож, чи впаде небо на землю з прийняттям цього законопроєкту, з відкриттям ринку землі? Та що нас очікує з приводу цього питання найближчим часом? Романе, буквально 20 секунд, будь ласка. Очень хотілося б, щоб в наших міністерствах сиділи от такі люди, як Олександр, які вміють і розуміють, що досвідчені у всіх галузях. Що потрібно робити, щоб не потеряти, а наоборот, умножить. Еще раз говорю, мы должны думать о себе. Рынок земли нужен только для того, чтобы обеспечить право бизнесмену владеть собственностью и планировать что-то. Но с учетом того, насколько есть крупные богатейшие компании в мире, которые могут это купить, и они даже не заметят эти потери, Украина проиграет. Поэтому хотелось бы, чтобы мы подходили в первую очередь с национальных интересов Украины и украинцев, чтобы этот ресурс, который у нас остался, принес нам прибыль, а не загнал нас еще в большие, скажем так, долговые какие-то обязательства. Дякуємо, Михайло. Тоже считаю, что в интересах нашего государства, в интересах Украины, вот сейчас нельзя вводить, открывать рынок земли, так как, тем более на таких условиях, как сейчас собираются сделать наши народные депутаты, наш кабинет министров, ну и так сказать, наш президент. Это будет преступление. Почули вашу думку, Александр? Хочу обратиться, я думаю, что часто смотрит Максим Куций, губернатор Одесской области, нашу передачу, и вашу тоже, в том числе, может быть, он передаст Владимиру Александровичу Зеленскому о желании все-таки провести референдум всеукраинского, чтобы принять точную позицию, что хочет народ. Это все, что хочу подчеркнуть. Данный вопрос. Стисло, лаконічно, зрозуміло. Будь ласка, Володимир. Дуже жаль, що від сьогоднішнього телеефіру дуже віяло популізмом, але я вважаю все-таки, що кожен власник паїв має реалізувати своє право на продаж землі. Дуже дякую. І будемо підбивати підсумки нашого інтерактиву. Чи готова Україна до відкриття ринку землі? Так вважає 11% наших телеглядачів, відповідно, ні, 89%. Я нагадаю, у цій студії з нами сьогодні були Михайло Борисов, Роман Сенник, Володимир Кошельник, а також Олександр Сопельник. Для вас працювала Анна Полякова. І одразу після невеличкої рекламної паузи дивіться ефір на таку тему – закон про мову. З 16 січня уся реклама має бути українською. Саме про це буде розмовляти мій колега Євген Салтан разом з гостями. Отож, не пропустіть.